Одесская городская власть недостаточно публична и прозрачна. К такому выводу пришли в Комитете избирателей Украины. Общественники проанализировали нормативные документы, публикации на официальных веб-порталах, отчеты депутатов, всего 200 показателей публичности и определили соответствующий индекс. Он составил лишь 50%. Это второй показатель с конца по Украине, говорят общественники. Анализировали эксперты все местные советы в областных центрах. Рівень публічності нашої ради є низьким і складає 50%. Не всі депутати проявляють ініціативу в плані оприлюднення повної інформації про себе. І, знову ж таки, проблемним моментом є звітування. Не желають працювати системно над повищенням рівня своєї прозрачності, відкритості, підотчетності, тобто у них немає цієї потребності. Із-за низького рівня своєї публічності городського совету одесити не отримують надлежащий рівень качества місцевого самоуправління.